молодіж та юнацька команди футбольного клубу «Олександрія» показали гарну гру у боротьбі із однорідками кропивницької зірки. Обидві команди упевнено перемогли гостей із обласного центру. На заваді не стали ні сніг, ні морозна погода. Поєдинок молодіжних команд відбувся 2 березня на полі зі штучним покриттям стадіону «Ніка». Однак підопічні Андрія Купцова формально грали у якості гостей, адже матч був виїзним. Та кропивницький клуб не зміг впоратися зі снігом на своєму стадіоні, тож грали в Олександрії. Цей матч був надзвичайно важливим для олександрійців, тож футболісти Ю-21 пішли в атаку з перших хвилин поєдинку. Героєм першої 45-ти хвилинки в олександрійській команді судилося стати Вадиму Гранчару. Вже на 6-й хвилині поєдинку він ледве не відкрив рахунок. Потім, за декілька хвилин, кропивничани порушили на ньому правила у своєму штрафному майданчику. Арбітер призначив пенальті, потім, щоправда, передумав і покарав Вадима жовтою карткою. Але хлопець не знітився і на 29-й хвилині зрештою добився свого та став автором першого голу у матчі. В другому таймі характер гри не змінився, олександрійці домінували на полі, молодим футболістам кропивницької зірки в основному доводилося відбивати атаки суперників. Заключну крапку у поєдинку поставив Дмитро Шастал на 84-й хвилині. Дмитро скористався стандартом і довів рахунок на табло до переможного 0-2 на користь Олександрії. Перемога над зіркою дозволила олександрійській команді потрапити у шістку лідерів та продовжити боротьбу за нагороди молодіжного чемпіонату України з футболу. Юнаки футбольного клубу «Олександрія» свою зустріч із кропивницькими однолітками провели у неділю, 4 березня. Матчем із зіркою олександрійці розпочали другу частину юнацького чемпіонату України з футболу. Гра видалася цікавою і неоднорідною. Перший тайм пройшов майже без моментів біля воріт суперників, а от друга половина зустрічі позначилася динамічною грою та 3 голами. Відкрили рахунок у матчі олександрійці. У масованій атаці на добиванні першим був Максим Коваленко і на 55-й хвилині відправив круглого у ворота зірки. Юнаки кропивницької зірки після пропущеного голу посилили свій наступ на ворота господарів поля. І вже наприкінці зустрічі, на 89-й хвилині, зрівняли рахунок. Глядачі вже були впевнені у нічийному результаті матчу. Проте юнаки Олександрії боролися до кінця. І у доданий час вирвали перемогу у кропивничан. У підсумку 2-1 і юнаки Олександрії святкували перемогу. А вже завтра, 6 березня, із кропивницькою зіркою доведеться помірятися силами головній команді футбольного клубу «Олександрія». О 14-й годині на стадіоні у Кропивницькому команди зіграють перенесений матч 22-го туру чемпіонату України з футболу.